Немає достойного представника громади у міській раді, розповідають жителі мікрорайону Роша. Тому нині хочуть більше знати про майбутніх депутатів від своїх округів. Потенційні обранці вирішили зустрітися з чернівчанами, аби почути, що турбує людей. Одним із основних питань, які турбували жителів Роші, було повернення соціальних проїзних. Люди цікавилися, чому нинішній мер скасував їх і чи можна буде їх відновити. Ми ж не хочемо навантаження з влади перекинути на перевізника, ні. Але якщо не в час пік, з 10 до 15:00, він везе 10 людей чи везе 13 чи 12 людей. Скажіть, будь ласка, яке навантаження несе перевізник? Люди запитували, у чому полягають основні функції влади, адже це не лише палкі промови і перерізання стрічок. В принципі, завдання любої влади – це опікуватись буквально 3 категоріями населення. Це діти, це інваліди і це пенсіонери. Це, по суті, ті люди, які не можуть самі себе забезпечити. Тому, відповідно, люба влада в першу чергу має дбати про ці 3 категорії населення. Всім решта просто треба не заважати. Жителі Роші розповідали, що досі не знають свого депутата у міській раді. Чули лише про те, що він зараз проживає у Києві, а хочуть, аби їхні інтереси представляв той, хто безпосередньо живе у їхньому мікрорайоні. Я знаю всі проблеми нашого району не з слів, а зсередини, тому що це мої проблеми, так як і їх проблеми. Я так само викачую каналізацію 2 рази в місяць, так само немає води, так само грейдер навіть зимою до нас не приїжджає ніколи. Того я думаю, що з загальними зусиллями ми зможемо щось зробити, змінити в нашому районі. Зустрічатися з нинішніми чи то майбутніми депутатами жителям цього району не доводилося, бачили лише агітплакати та календарики. А зараз раді чути те, що люди, котрі самі живуть на Роші, балотуються у міську раду. І тепер, коли я почув, що Роша, принаймні той район, де я живу, вибирає депутата від нашого району, я обома руками за. І тим більше, що це депутат іде не від тої партії, яка просто опозорилася, це Народний фронт. Ті, кого ми вибирали, так нас кинули, грубо кажучи. Декілька проблем чернівчани, котрі живуть у цій частині міста, виділили. Рідко їздять маршрутки, погане освітлення вулиць, немає нормальних доріг. Бюджету немає зараз, щоб нам зробити каналізацію. Це в нас найболючіше місце в нашому там районі, тому що приходять підземні води, каналізація за місяць повна. Викачати каналізацію – це раз-два рази в місяць. А ще місцеві розповідають, що доводиться їздити в іншу частину міста за медичною допомогою. Не вистачає місця, де гралися б діти, а ті дитячі майданчики, які є, у поганому стані. І про нашу Рошу взагалі забули, що вони такі самі громадяни України і такі самі податки платимо і хочемо, аби тут теж був і порядок, і чистота, і розмітка на дорогах, і щоб цивілізовано було. Олександр Докін, Роман Пелатик, Чернівецький промінь.